12 школярів отруїлися на Рівненщині. Усі діти навчаються в одному класі сільської школи. Їх шпиталювали просто з уроків. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. Десятирічній Дарині стало зле на останньому уроці. На перерві, каже, дівчинка смакувала цукерками. Я з'їла цілу пачку, мені кружилась і боліла голова, підкошувались ноги, стискав шлунок і дуже крапко тошеніло. Діти розповідають, солодощами їх пригостила однокласниця. Дівчинка святкувала день народження. Вони були похожі на такі маленькі арахісові шоколадні. Деякі попадалися вкусні, солодкі смаки. Там був перець, який дуже пік в роті. Саме на ці цукерки і нарікають діти, виготовлені у Китаї. Вони всі однакові на вигляд, а в них різний смак. Вони є з смаками винограду, полуниці, апельсин, яблуко. І там ще є два секретних смаки. Загалом ушпиталили 12 дітей. Нині пацієнти почуваються добре. Стан їх оцінювався як легка ступінь важкості, в деяких було відносно задовільний. Ми ставили діагноз гостре отруєння харчовими продуктами. Усі учні навчаються в одному класі у селі Здовбиця. Із 30 школярів нині на уроки прийшло шестеро. Таке масове отруєння у школі вперше. До цього випадку учням дозволяли приносити солодощі і пригощати однокласників на свята. Після цього випадку, звичайно, питання буде розглянуто на засіданні і педагогічної ради, і ради школи з тим, щоб визначитися, чи можна буде в подальшому використовувати такі речі. Цукерки купували ось у цій місцевій крамниці. Нині їх немає. Продавчиня запевняє, усе забрала поліція і фахівці Держпродспоживслужби. Цукерки не прострочені, цукерки нормальні. Ці цукерки в нас продавалися з літа і ніхто ніде нічого не казав. За фактом масового отруєння дітей у поліції розпочали розслідування. Були направлені в лабораторію для дослідження на важкі метали, можливо, ще там будемо дивитися, на що буде проводитися дослідження даних цукерки. Фахівці обіцяють оприлюднити результати аналізу до кінця тижня. Підприємцю, який продав цукерки, загрожує штраф від 15 до 25 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область.